Найменшій доньці 5, а найстаршому 15. Олександр та Олена Базейки із села Витівка виховують 7 дітей. Познайомились подружжя під час богослужінь. Коли одружились, кілька років не мали дітей. Ми втратили першу дитину, і врачі казали, що така перспектива буде, що я не зможу винашувати діток і народжувати. Але ми молилися, друзі за нас молилися, і результат бачите самі. Тепер у подружжя 5 хлопців та 2 дівчат. Дітей батьки привчають до роботи. Огород пахаю мотоблоком, з дерева роблю різні вироби, там стільчики, столи, по хазяйству допомагаю. Я йду робити, і вони за мною. Тато, дай я зроблю. Поки діти маленькі, не треба відганяти, треба давати щось робити і допомагати. Не давати їм нічого, їм треба давати. Олександр та Олена не працюють, отримують виплати на дітей, а це десь 16 тисяч гривень на місяць. Родина має більше 20 рогатої худоби та 20 соток городу. Цим і утримує себе. Це обід, зварений плов, зжарені гриби, стушене м'ясо. Борщ наша родина полюбляє. Для борща каструля 8-літрова, це на 2 рази вистачає поїсти. Ми беремо на тиждень 30 хлібин. Проживають у 9-х в одноповерховому будинку. Тут 5 спальних кімнат. 3 з них дитячі. Тут немає ані телевізора, ані комп'ютера. Спортивний куточок зробили. Хлопці полюбляють там турнік, брусья. Ну, звичайно, м'яч, велосипед. Взимку це катання на лижах, катання на ковзанах, на ковзанці своїй, на ставочку, ну, на санках, на сноубордах. А старші хлопці – 13-річний Тимофій та 15-річний Давид – ще грають на піаніно, баяні та гітарах. Родина Базейків мріє і про 8-му дитину. Світлана Бондарєва, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.